Христос воскрес. Воістину воскрес. Особливий сьогодні день, але день, який вдруге упродовж тих 2 років будить нас до дуже серйозних розмислів про те, що ж все-таки відбулося тоді, понад 2000 років тому, і який ми маємо з цього засвоїти урок. Чи ми залишаємося і далі ритуальними християнами, чи ми реально трансформуємо ці події на нашу долю, на наш час. Мені здається, що про воскресіння Ісуса Христа і Його терпіння найкраще сказав Він, той, якому після Ісуса Христа у світі пам'ятників менше, бо найбільше Ісусу Христу, а менше, ніж Христу йому, Тарасові Шевченкові. Отже, що він сказав про Сина Божого, що взяв на себе гріхи людства? За що його розбили о 3-й годині дня, 3 квітня, коли мав 33 роки? Що ж він зробив таке? Що ж зробила таке Україна, що московит її розпинає і дре на шмаття, знеголовлює, шкіру здирає? Що він зробив їм, той святий, той Назорей, той син єдиний Богом ізбраної Марії? Що він зробив їм? І за що його святого мордували, воузи кували, і главу його чесною терном увінчали, і вивели злодіями на Голготу гору, і повісили між ними? За що? Кастрати німиї. Вибухнув Тарас Григорович Шевченко. Так як ми сьогодні вибухаємо на адресу нашого ворога, дикого, але не вибухає так на адресу дикого ворога очільник католицької церкви, який прирівнює жертву і ката. Тож, до якого краху морального, релігійного і духовного докотилося людство, що так реагує на сьогоднішні події в Україні і так не розуміє того чину, що стався понад 2000 років тому? Отже, моя візія того: не був красивий з себе, але був духом сильний і неземний. Був різкий, притчевий у судженнях своїх, був бажаний для юрб. Знаєте чому? Тому що був незвиклий і тому що чуда робив. А юрбі нічого іншого не треба, хіба чуд. Юрба думати не хоче. Був неосяжний і незрозумілий. Для кого? Для книжників, для фарисеїв і для седукеїв. Хто такі книжники? А це тупі догматики, яких сьогодні тьма тьменна, які будуть тицяти тобі якусь дурну ліберальну цитату, і ти начебто на основі неї маєш жити. А хто такі седукеї? Седукеї – це сучасні олігархи-чужинці, які в Україні. А хто такі фарисеї? Та це щось типу нацдемів, трохи національні, трохи демократичні. А як треба пристосовуватися, то перші лягають і кричать: не будь таким радикальним, не будь таким різким і будь толерантним. Це фарисеї. Загрозливий він був для їхнього комфорту, загрозливий він був для їхнього зла і загрозливий він був для влади над юрбою. Тому ненавиділи його. Він протиставив тілу, ідею правди і любові. Натомість у нашому суспільстві ми тільки і про тіло чуємо, про матеріальні блага, про соціальний захист, про права, свободи, про рівність і братерство. Найстрашніша отрута у тих словах, які йдуть до нас із Французької революції. І сьогодні отрута іде зі слів Макрона, особливо після його візиту до Китаю. Бо якось так визначає чітко розкол Європи. Досита спершу, через чудо, що він зробив, нагодував і хлібом, і вином. О, які вони були задоволені, що нагодував їм їх і хлібом, і вином. Відтак сіяв зерном іншим, тим зерном, що не для всіх. Що ж це було за зерно? Любити Бога, себе та брата, і продавців,
та покупців повикидати з храму. А фарисеїв лицемірів, оце прекрасне, гадюче, кодло, теє, як у нас не люблять різких слів, читайте Біблію, там вони ще різкіші. От ось це гадюче кодло, що світить, що світом крутить, убити, чим убити їх? Правдою святою, кадилом істини. Тому так бояться правди, тому ненавидять правду. Тому Тарас Григорович за свою правду 10 років відбув заслання. Тому тих, які кажуть правду, їх ненавидять так само, як і саму правду. А в чому ж правда? Каже він. А правда, істина, в любові не до зла, а до Божих приписів. А які ж це приписи? Не вбий, якщо це не ворог. Не бреши, не кради, не зраджуй, поважай батір і матька своїх, батька і матір своїх. А нам накидують якихось дивних істот, які не здатні продовжити рід людський, та ще й вимагають, аби ми їх прийняли. Отже, ціна тих приписів для нього була проста, як і для тих сьогодні, що правду боронять, батьківщину свою. Ціна тих приписів – розп'яття на хресті. Вбивають, брешуть, крадуть, зраджують, батьків не шанують. Яничарами і манкуртами стають. Скільки у нас таких? 16 очільників територіальних громад, що зрадили. Про своє собаче право ці каліки щось нам говорять і кричать. Тоді повісили Христа, і тепер не втік би син Марії. Не сумніваюся, що після закінчення війни знову до влади оберуть кодло собаче. Але зостанемося ми, які завжди будуть говорити правду, які будуть слідувати його законам, любити добро і ненавидіти зло, і знищувати це зло кадилом істини. Та він воскрес, як ніхто до нього і ніхто після нього. І так щодня у нас, роздертих сумнівами і знесилених журбою, ця правда воскресає і горне нас любов, і материнські очі ведуть дорогами життя, і чуємо плече сестра, сестри і брата. Ми з тобою, Господи, і плата наша – це любов, і плата наша – це боротьба, і плата наша – це прямостояння, і плата наша – це протистояння. І плата наша – помста за кожного загиблого нашого воїна. І подяка наша їм всім за їхній щоденний подвиг, тому що вони несуть в руках ось це кадило істини, любові до добра і ненависти до зла. Христос воскрес, воістину воскрес, і Україна воскресне. За однієї умови, якщо будемо боротися нещадно зі злом, і якщо знеголовимо цю гидру, що називається Москва. Слава нації, смерть ворогам.